Паді баск, мотузочки і ковирялочки – такі рухи народного танцю включили до свого флешмобу студенти Хмельницького національного університету, каже учасниця акції Ольга Шубчик. Готувалися близько 2-3 тижнів на уроках фізкультури. Нам сподобались всі елементи були дуже цікавими. Це день вишиванки, все-таки ми патріоти своєї країни, і ми вирішили саме українські танці. Участь у флешмобі взяли 50 студентів. Вони не професійні танцюристи. Програму готували 2 тижні. Аби вивчити рухи, щоденно займались 2-3 години після пар. Юлія Набухотна каже, у танці є складні для неї елементи. Я займаюся аеробікою вже 2-й рік. Для мене був складний момент, так, це ковирялка. Дуже важко зрозуміти, що після чого має бути. Саме послідовність рухів забувається інколи. Коли тебе зразу грає музика, і в голові в тебе порядок тих рухів, які не маєш зробити. Керівник гуртка фітнес-аеробіки Віталія Хіміч каже, ініціатори флешмобу – студенти. Цього разу ініціатива була від студентів на День вишиванки. Вони запропонували зробити флешмоб з використанням народної хореографії. І ми використаємо народну хореографію і зробили в народній хореографії флешмоб. Ми використовували ковирялочку, такий як елемент, вірьовочку, падебаск, реліве. Тобто ми постаралися задіяти такі максимально які прості вправи, які можуть виконувати студенти, які ми виконуємо на заняттях наших. Я подала ідею, я також зняла відео, розповсюдила по всім нашим студентам. Ми всі вивчили і потім виставили в YouTube. Це всі побачили і підтримали нашу ідею, і таким чином ми отаке сьогодні організували. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.